Вітаю вас, це «Тема дня». Сьогодні ми говоритимемо про неформальну дитячу освіту. Що то є неформальна освіта і як вона поєднується з подорожами, знають підопічні благодійного фонду «Імпульс.UA», які повернулися з Карпат. Як саме відбувалася ця поїздка у нашому сюжеті? 9 юних жителів Запоріжжя в рамках проекту «Гірські котики» побували в Карпатах та здійснили сходження на Говерлу. Ініціатором подорожі Запоріжжя-Львів-Говерла виступив місцевий благодійний фонд. До групи увійшли діти, які належать до соціально вразливих категорій сімей. Це діти біженців та переселенців з багатодітних родин, а також з родин учасників АТО. Говорять Кінана Аль-Халаф та Валентин Сорока. У мене от друзі появились, от друзья, с которыми мне очень легко, и я могу показать себя и слабой, ну, я не боюсь, они меня не бросят просто. И они всегда меня поддержат. Вот друзья, это самое важное. То есть раньше я не особо умел находить общий язык с людьми и как-то урегулировать конфликты, а теперь это более-менее получается. Основна відміна цієї поїздки від інших – безпосередня участь у її плануванні з боку самих дітей. Вони самостійно визначали маршрут, а також вирішували супутні питання, як то переїзд, проживання, харчування та інші. У кожного з учасників проєкту була своя зона відповідальності. Це дещо подовжило організаційний процес, але дозволило дітям проявити соціальні навички. Говорять Василь Волков та Марія Мороз. Чим старше ти становишся, тим більше ті обов'язаності, відповідальності і события жизни. Главное вот это все выдержать. До программы я была совершенно не общительным человеком, таким интровертом-интровертом. Вот. А сейчас я без проблем могу начать диалог с каким-то прохожим, незнакомцем. Я стала более жизнерадостной, наверное. Мне очень нравится наша команда, и опыт, который я получила, он просто колоссальный. И я очень благодарна всем, кто вот хоть что-то внес хоть какую-то лепту в формирование той атмосферы и обстановки, которая нас окружала. Проект «Гірські котики» – це частина програми з надання неформальної освіти, яку благодійний фонд «Імпульс.UA» реалізовує у Запоріжжі протягом 2 років. Подорож до Карпат – далеко не перша. Раніше діти відвідали Одесу та Бердянськ. Такі поїздки насамперед мають на меті підготувати дітей до можливих труднощів у побутовому житті. Діти довели – забронювати житло, залізничні квитки та організувати подорож Україною їм абсолютно під силу. Тому піднімають планку вище. Планують самостійно організувати поїздку за кордон – до Польщі. Сьогодні в нашій студії Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA», один з організаторів цієї поїздки, і також Сергій Мальцев, учасник проєкту «Гірські котики», організованого благодійним фондом «Імпульс.UA». Нагадаю, нас також можуть чути радіослухачі Суспільного радіо, і також нагадаю номер нашого телефону 239-02-19. Якщо у вас виникнуть запитання до наших гостей, можете телефонувати. Пане Миколо, добрий день. Ще раз, ось ця поїздка Львів, Ворог та Карпати та сходження на Говерлу, це не перший подібний захід, який ви особисто реалізовуєте у цьому році. Що ви ставите за мету? Що це? Надати можливість дітям цікаво відпочити, чи в цих поїздках більше присутня освітня складова? Я б так сказав, що ідеологія тих заходів, які ми проводимо, це подавати якийсь корисний зміст через цікаву форму. І на мій погляд, от якраз організація таких розвиваючих туристичних заходів – це дуже класний варіант для того, щоб допомагати дітям розвивати певні соціальні компетенції, з одного боку, а з іншого боку, щоб вони при цьому отримували ще й задоволення і наснагу від якихось досягнень. Власне, завдання нашого фонду і полягає в тому, щоб допомагати в соціалізації дітей, підлітків, молоді, вразливих категорій. І розвиваючий туризм показав, що він може це робити, це було дуже класно. Я б сказав, що ми розпочали ще минулого року. Спочатку це були прості для кожного запоріжця знайомі там прогулянки островом Хортицею. Потім ми поїхали вже трохи далі до Васильівки, де відвідали там садибу Попова і місцевий зоопарк. Потім на Новий рік ми поїхали до Дніпра вже подивитися там, як святкували наші сусіди. Потім навесні цього року ми вже поїхали ще далі, вже поїхали до Одеси вже з ночівкою на декілька днів. І потім вже у серпні, на початку серпня цього року, вже, можна сказати, майже спонтанно виникла ідея піднятися на Говерлу, бо спочатку ми думали поїхати просто до Львова.
обов'язкова. А потім зрозуміло, що якщо ми хочемо цього року потрапити на Говерло, то це треба робити у серпні, потім вже псується погода в Карпатах. І ось так ми, можна сказати, ну, з місця в кар'єр вирішили організувати, провести цю поїздку, і вона вийшла просто суперовою. На мій погляд, це найкращий захід з тих, що у нас був на сьогодні. Бо, як ось ви правильно казали, я вже казав, нам вдалося долучити дітей до цілого комплексу розвитку соціальних компетенцій, починаючи від того, що вони спочатку дискутували між собою, куди саме вони хочуть поїхати, там, скільки там часу провести, що подивитися і так далі, яким маршрутом, і до того, що там самі там обирали, там, яким видом транспорту, скільки це буде коштувати, де можна зекономити, де можна недорого проживати, як можна недорого харчуватися, які там місця можна цікаві відвідати, і при цьому, щоб це було безкоштовно і так далі. І кожен з дітей відповідав, як ви правильно казали, за якусь свою сферу, долучаючись до цього, і вийшло в результаті просто класно. Враження просто суперові, це я кажу щиро, і мої враження особисті, і дітей. І знаєте, дві класні штуки, які здобулися в результаті цієї поїздки. По-перше, вони стали себе почувати більш впевнено в житті, бо вже в їхньому достатньо юному році, 15-16 років, бо сучасне покоління молоде, воно часто буває дуже інфантильне, воно навіть в такому році інколи не знає, там, як в магазин сходити за продуктами. Вони вже можуть там поїхати. Я сьогодні за них спокійний, що вони, принаймні, по Україні можуть поїхати в будь-яке місто. І, по-друге, звичайно, вони здобули просто суперові емоції, і вони відчули справжні емоції, знаєте, не той сурогат, який дається там через гаджети або через комп'ютер і так далі, а справжні емоції від справжніх відкриттів, ну, класних місць цього світу. Ось щодо організації. Діти виступили ініціаторами і організаторами цієї поїздки. Як цей процес, як складно він тривав, як складно відбувався? Тому що скільки людей, стільки думок, і кожен, напевно, щось пропонував своє. Я буду щирим, якщо скажу, що, звичайно, кожного разу такий процес у нас проходить доволі складно, бо є дискусії, бо є багато обговорень. Хтось вважає, там, давайте поїдемо купе, бо це зручніше, хтось вважає, та ні, плацкартом, бо це буде економніше. Хтось каже, давайте там харчуватися консервами, хтось каже, що давайте там, я не знаю, там достатньо нам буде якісь там крупи куштувати і так далі. І все це, кожне це питання буває достатньо дискусійним, але що важливо, що в результаті якийсь консенсус досягається. І це також одна з важливих життєвих навичок, це, власне, коли ти в колективі, вміти знайти ось той спільний знаменник, який дозволить далі рухатися в процесі всьому колективу. Пане Сергій, питання до вас. Наскільки цікавою видалася ця поїздка? З перших вуст хотілося б почути. І, власне, чому ви навчилися? Що дізнались? Добрий вечір. Поїздка була справді неймовірна, багато вражень, багато нових відкриттів, якихось речей, котрі ти робив вперше, там, наприклад, бронював квитки у хостелі чи ще щось, чи планував маршрут у Львові. Тобто вражень ціла купа, вони всі справжні, як сказав Микола, не сурогатні. І яка моя роль була? Я виступав як зв'язок між усіма членами команди, тобто, можу сказати, якимось чином організатор. Тобто я роздав кожному завдання, що хтось повинен був спланувати, що ми будемо їсти, хтось маршрут у Львові, хтось мав забронювати квитки до потяга, до хостелу. І якщо виникали якісь питання, ми усі разом збиралися і вирішували їх на місці. Тобто, якщо виникала проблема, ми її вирішували одразу. А наскільки складно було впоратися із зоною цієї відповідальності? Ну, допомога чиясь була присутня? Якщо ви маєте допомогу, наприклад, від Миколи, вона, звичайно, була, але це була допомога більше на словах. Тобто, не хвилюйтеся, все вийде. Тобто, щось таке. Можливо, якісь ідеї. Тобто, спочатку, як сказав Микола, ми вирішили просто поїхати до Львова, бо я, наприклад, у Львові не був. Тобто, то була моя мрія. І, звичайно, я виступив за те, щоб це реалізувати. Але потім ми згадали, що вже їх хотіли на Говерлу. І ми дізналися, що в цьому році лише у серпні ми вже встигнемо. І ми саме після цього стали активно готуватися. І, звичайно, виникали якісь мілкі, дрібні проблеми, питання.
Але вирішити їх було не так складно, як саме прийти до єдиного рішення. Тобто кожен мав свою думку, як вирішити ту чи іншу проблему. Але разом ми знайшли вирішення. Якщо говорити про освітню складову, як багато дізналися, навчились під час цієї подорожі? Тобто це зовсім не схоже на стандартну освіту. Тобто нас вчили, як у цьому житті поводитися з якимись, на перший погляд, простими речами. Тобто забронювати квиток – це ж не складно. Але коли ти сам це робиш, то ти зустрічаєш такі проблеми, як, наприклад, що треба знайти спочатку фірму, яка довезе тебе від Ворохти до Львова, і що більшість з фірм каже нам, що це буде дуже дорого. І ми шукали якісь більш дешеві варіанти, тобто більш економні. Ви знаєте, мені дуже приємно, що кожного разу моя роль в цих поїздках, вона стає все меншою. Да? Якщо спочатку там практично всі питання я вирішував сам, то от цього разу навіть Сергій запропонував, він погодився і блокуючи впорався, по суті, із роллю координатора цієї поїздки. Тобто його завдання було відповідати за поїздку в цілому, і він класно це впорався. По-перше, що розподілив обов'язки, допомагав їх виконувати, а по-друге, що він і підтримував інших людей. І було дуже класно спостерігати, коли ми вже безпосередньо піднімалися на Говерлу, Сергій тягнув, можна сказати, на собі два рюкзаки, два наплічники і ще двох дівчат за руки тягнув, бо це було достатньо важко. Я не знаю, звідки у цього стрункого хлопця стільки сил, але це було дуже, дуже класно, це була дуже класна командна робота. Пан Микола, Сергій вже торкнувся цієї теми, трохи сказав, що ця поїздка була зовсім не схожа на офіційний освітній процес. Власне, формальна освіта, це надання знань у рамках національної системи освіти. Водночас в законі про освіту, який був підписаний президентом 28 вересня минулого року, зокрема у статті 8, надається визначення видів освіти, у тому числі визначення неформальної освіти. Згідно з цією статтею, неформальна освіта – це освіта, яка здобувається, як правило, за освітніми програмами та не передбачає присудження визнаних державою освітніх кваліфікацій за рівнями освіти, але може завершуватися присвоєнням професійних та або присудженням часткових освітніх кваліфікацій. Ми бачимо, що неформальна освіта вже закріплена на законодавчому рівні. А чи є взаємодія з органами влади в питаннях організації заходів, спрямованих на надання саме неформальної освіти? Я можу сказати, що зараз українські органи влади і ті, що відповідають за освіту, все більше долучаються до цього процесу. Якщо певний час це були просто паралельні процеси, наприклад, якісь неурядові організації, благодійні, громадські, впроваджували свої освітні проекти, там, звичайно, освіта жила своїм життям. Сьогодні декілька національних проєктів освітніх, наприклад, я знаю той же проєкт «Агенти змін діти», який я також представляю, там, або інші освітні проєкти, вони реалізуються у співпраці Міністерства освіти України, там, наприклад, Малої академії науки, як підрозділу Міністерства освіти, з одного боку, і з іншого боку, громадських ініціатив за підтримки міжнародних донорських організацій. Тобто ця співпраця потихеньку йде. Але я хотів би, знаєте, звернути ось там увагу на такий пункт щодо там присвоєння якихось там, не знаю, звань або офіційних статусів за отримання освіти. На мій погляд, найголовніший показник успішності або неуспішності освіти – це в результаті є того, чи буде людина успішною і щасливою в житті, чи не буде. Я не випадково сьогодні прийшов у футболці Beatles, бо ось одному з учасників цього гурту, Джону Леннону, приписують ось таку легендарну фразу. Коли в нього в школі запитали, ким ти хочеш бути, коли виростеш, він відповів, я хочу бути щасливим. Коли йому зробили зауваження, ти неправильно зрозумів запитання, він відповів, ні, ви неправильно зрозуміли життя. І ось на мій погляд, якраз найголовніше завдання будь-якої освіти, бо мені більше подобається слово розвиток дитини, це врешті-решт зробити її такою, щоб вона в майбутньому була успішною, щасливою і, на мій погляд, ще важливо, щоб вона ще була готовою і здатною допомогти іншій людині, яка поруч з нею потребує підтримки. А чи є це підтверджується офіційними сертифікатами чи ні, ми з вами прекрасно знаємо,
знаємо, є приклади, коли люди там з багатьма освітами, з червоними дипломами насправді є в житті нереалізованим. І навпаки, люди, які там ледь-ледь там може навіть закінчили там середню школу, врешті-решт можуть стати і успішними. І є в світовій практиці такі приклади. І на мій погляд, ось це дуже важливий акцент, який має, мабуть, робити перш за все для себе дитина, яка розвивається, її батьки і ті люди, які вона небайдужа. До нас зараз приєдналася Анастасія Мітільова, це також учасник проєкту «Гірські котики». Анастасія, ну ось про рівень щастя від цієї поїздки. Що ж, доброго вечора. Дійсно, рівень щастя просто, я не знаю, він настільки великий, що його складно описати словами. Бо ця поїздка – це взагалі просто інший кут нашої країни. Я так далеко від дому не від'їжджала ще, і ну, це було не те, що складно, це було дуже цікаво самому що зробити. Ми з Сергієм контролювали, як купляються квитки, де ми будемо жити, чи цей хостел нормальний, які там відгуки. Так само з залізницею, коли виникають питання, коли ти розумієш, що ти не можеш поїхати, наприклад, зі Львова до Ворохти, чи навпаки, ти починаєш думати, а що ж робити, які ще є варіанти, окрім цього. І це те, чому не вчать нас у школі, і навіть батьки, бо вони зазвичай кажуть, ми самі все зробимо. От самі. Все. Твоя допомога не потрібна. Просто поїдеш з нами. І це дуже прикро. У нас є телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Микола, скажіть, будь ласка, як взагалі можна попасти в ваш проєкт і чи плануються найближчим часом якісь поїздки? Ну, дивіться, є насправді кілька освітніх ініціатив, які я координую у Запоріжжі. Є програма «Access» з вивчення англійської мови, з безкоштовного вивчення англійської мови. Ось якраз Настя і Сергій з цієї програми прийшли до інших заходів. А інші заходи ми, в принципі, проводимо, ну, можна так сказати, виходячи із якихось бажань, потреб, того, що складається. Можете знайти мене у Фейсбуці, Микола Колодіжний. Я постійно там публікую якісь оголошення, можна зі мною зв'язатися. І якщо у вас є, наприклад, там діти, молодь, підлітки, яким цікаво було б до таких ініціатив долучатися, то, будь ласка, ласкаво просимо. Або можете знайти сайт Impulse.ua, фонд Impulse.ua в інтернеті, там так само мої контакти, можете зі мною зв'язатися, і ми з вами поспілкуємося. Я хотів би сказати, що дуже важливу річ ось зазначила Настя. На мій погляд, чому ось величезна є кількість різних туристичних поїздок, які організовуються і для школярів у звичайних школах, і для дітей в інтернатних закладах і так далі. Чому вони дають дуже малий ефект? Бо їх туди залучають, дітей залучають як пасивних учасників. За них все вирішили, спланували, сказали там або скільки це коштує, або держава вирішила, скільки за це платити, і все. Вони поїхали туди, ну, просто пасивними спостерігачами, споживачами. А залишившись тільки спостерігачем, не пропустивши через себе ось всі ці моменти, які виникають під час подорожі, це не дає якогось ефекту. А пропускаючи якраз через себе, от про що казала Настя, про що казав Сергій, вони розвиваються, вони зростають над собою і стають кращими сьогодні, ніж були вчора. А на всеукраїнському порталі з підготовки до ЗНО викладені цілі неформальної освіти. І серед них формулювання активної громадської позиції, соціалізація школярів у суспільстві, власне, про що ми кажемо, формування стратегічних життєвих цілей, також є вирішення соціальних проблем місцевого масштабу і професійна орієнтація молоді. Ви як людина, яка не один рік займається наданням саме неформальної освіти для дітей, погоджуєтеся з такими формулюваннями? Чи могли б додати і інші цілі? От ви знаєте, я їх сьогодні перший раз почув, але я багато в чому абсолютно згоден. І фактично те, що ми займаємося, наприклад, та ж соціалізація дітей або допомога у виборі майбутнього життєвого шляху, професіональної орієнтації, це врешті-решт те, що дає. Бо відповідальність, яку вони на себе починають брати, вона потім екстраполюється на інші вже там сфери свого життя. Я знаю, що вже там і Настя, і Сергій вже зараз вони самі замислюються, де вони б хотіли б далі навчатися, ким ставати, і які там предмети їм треба для того вивчати, до яких там екзамен, іспитів готуватися, на чому робити акцент і так далі. Я абсолютно згоден з тим, щоб
має бути і громадянська відповідальність розвиватися в людині. Але знаєте, що я все ж таки додав би, мабуть, що це важливий такий компонент, як розвиток міжособистісних стосунків. Ну, я маю на увазі і стосунки там в родині, стосунки з друзями, стосунки там з колегами просто в суспільстві. Особливо це важливо, що стосується, наприклад, сімейних стосунків. Бо це ось той компонент, чи є, так би мовити, людина там щасливою чи не щасливою в своїй родині, чи вміє вона там з своїм партнером або з дітьми вибудовувати нормальні стосунки. Це також впливає на те, чи буде в результаті людина щасливою чи ні. А із ось цих багатьох родин, там особистих щасть або нещасть, людей власне потім складається там щасливе або нещасливе суспільство. Я б ще додав би ось такий компонент. Настя, ось якщо говорити про процес здобуття знань, тобі ближче до душі формальні такі шкільні заняття чи неформальний процес, тобто ну, ті програми, в яких ти вже брала участь разом з Миколою? Ви знаєте, завжди треба обирати золоту середину, бо якщо в тебе забагато практики, а нема теорії, то це кльово, що ти такий активний, але без знань тебе нікуди не візьмуть. Якщо ж навпаки, в тебе багато теорії, але нема зовсім практики, тебе знов-таки, може, і візьмуть, але тобі буде настільки складно адаптуватись до чогось, що це буде не задоволення, а просто якась мука, а не навчання. Пан Микола, якщо говорити про тих людей, які мають втілювати у життя заходи з неформальної освіти, чи відомо вам ось, хто і за якими критеріями зараз визначає організації, які можуть надавати ось таку неформальну освіту, дитячу освіту? Ну, наскільки я знаю, зараз якоїсь там сертифікації немає, бо, в принципі, будь-яка організація за бажанням має можливість там організовувати, проводити якісь там навчальні або розвиваючі заходи для дітей, принаймні, якщо не йдеться про надання за результатами навчання якихось там офіційних державовизнаних дипломів або сертифікатів. І, на мій погляд, хто має визначати це має визначати суспільство. Виходячи із потреб суспільства і тих викликів, які перед суспільством постають, власне, ось неурядові організації, вони і мають на цей виклик відповідати і оперативно реагувати там на те, що на зміни, які відбуваються в країні, в світі, і пропонувати якісь освітні можливості, розвиваючі можливості там для дітей, для підлітків, для молоді, щоб вони могли здобувати ті компетенції, ті знання і навички, які їм будуть потрібні в реальному житті, і які дозволять знову ж таки їм формувати і в цілому достатньо успішне суспільство. А яке ставлення батьків до неформальної освіти з вашого досвіду? Я скажу, дуже різне. Є ті, які розуміють, що це потрібно, і які залюбки підтримують, заохочують і так далі. А є ті, які абсолютно до цього ставляться незрозумінням. Це зазвичай люди вже більш старшого покоління, які звикли, що там має бути лише звичайна стандартна там державою затверджена освіта, суто там якась вузька спеціалізована, да? А все це воно не є обов'язковим. І я можу сказати, чому так склалося, бо на мій погляд, це ще наслідок ще побудови радянської системи освіти, яка будувалася з метою підготовки кадрів для народного господарства. Тобто в радянській освіті питання, парадигма там розвитку особистості і щастя особистості, успішності особистості відсутнє було взагалі. Готували там інженерів, бухгалтерів, там економістів, там я не знаю, там водіїв і так далі. Готували технічні якісь елементи для механізму господарства, але не готували людей як такими. Люди, які вже більш молоді, вони розуміють, що багато в чому успіх людини залежить навіть не від її вузьких знань, а від там навичок спілкуватися, навичок там організувати свою роботу, навичок там ставити цілі і їх досягати. А це все те, що в рамки формальної освіти не вписується. І ось мені здається, це зіткнення парадигм і призводить до того, що, на жаль, ну не всі розуміють, але я переконаний, що коли буде проходити якийсь час і ці діти будуть показувати життєвий успіх, то їхні там батьки будуть розуміти, що це насправді дійсно було важливо і корисно. А Настя, твої близькі як поставилися до того, що ти брала участь у реалізації програм з неформальної освіти, які втілював у життя Микола? Спочатку важко, бо так, моїм батькам теж було складно прийняти те, що вони не розуміють, що таке неформальна освіта. Вони вчили ще у радянській школі, тому вони
них більш теорія, знання і все, і далі вуз. Потім я почала їм пояснювати, що, ну от дивись, якщо я поїду в інше місто, то мені треба буде доїхати туди, а потім ще й жити там, а ще й якось розподіляти кошти на місяць. І якось з часом, не одразу, але почали більш розуміти, але все ж таки таке непорозуміння ще залишається. Пересторога. Так. Пане Миколо, неформальна дитяча освіта – це суто українське явище чи то запозичений досвід? Я б навіть не сказав. Звичайно, що це явище, яке присутнє в багатьох країнах і Європи, і Америки, і там воно надзвичайно розповсюджене. Я читав результати дослідження, що в деяких країнах Європи неформальну освіту охоплено там 120-130% дитячого населення. Тобто кожна дитина обов'язково чимось займається, окрім школи, і, а деякі там ще мають по декілька різних розвиваючих напрямків. Але це, мені здається, це просто логічний розвиток суспільства. Навіть не можна сказати, що це штучно запозичено. Да? Це просто, як я вже казав, якісь потреби, які виникають у суспільстві, які не задовольняються стандартною освітою. І то, коли є така потреба, з'являються ті спочатку люди, потім організації, потім цілі великі проекти, які на ці виклики відповідають. І сьогодні в Україні стає все більше і більше. Можемо згадати ту ж Українську академію лідерства. Класний дуже проект з неформальної освіти. Та ж, наприклад, школа успіху фундації Кличко. Ще є один класний проект «Агенти змін діти», який, до речі, незабаром буде розпочинати набір. Я раджу стежити за оголошеннями. Це також буде дуже корисний проект. Є проект «Активні громадяни Бердянської ради». Є велика кількість проєктів. І не тільки ті, що прийшли за кордону, а ті, що створюють навіть самі українці, і це і підприємці, це якісь громадські діячі. Це те, що робите ви. Це прийшло за кордону? Те, що почав робити я? Ні, це те, що я... От в мене, мабуть, класичний приклад відповіді на виклик суспільства. Чому я почав це робити? Бо коли у нас почалися заняття з англійської мови, через перший квартал мені вчителі сказали, що ми 5 дітей маємо відрахувати, бо вони себе абсолютно ніяк не проявляють під час заняття. Кажу, давайте зачекаємо, розберемося. І я почав спілкуватися там з однією дівчинкою, кажу, а чому ти мовчиш під час занять? А вона відповідає мені, а я боюсь, що з мене будуть сміятися. Ось так, в сучасному, там, 21-му столітті в Україні, але це, на жаль, розповсюджене явище. І я зрозумів, що для того, щоб ця дитина успішно вивчала англійську, тільки англійської мало. Треба створювати такі умови і такі можливості, де вона буде розвиватися як особистість, де вона буде долати свої страхи, буде долати свої комплекси, і тоді вона буде розкриватися і вивчати в тому числі і англійську, і будь-які інші предмети. І так потихеньку ми почали різні проводити заняття, там, з акторської майстерності, з ораторського мистецтва, з тімбілдингу, з розвитку лідерських якостей, там ми проводили там заняття з психологами і багато різних там ігор соціальних, психологічних і так далі, в тому числі дійшли і як до одного з компонентів того ж заняття розвиваючого туризму. І це допомагає розвивати людину різнобічно, в тому числі це допомагає потім дитині вже більш ефективно реалізовуватися і у вивченні вже якихось вузьких предметів, бо вона просто не боїться там говорити, не боїться там висловлювати свою думку і так далі. Якщо говорити про увагу до неформальної освіти в Україні, ось з боку держави і з боку іноземних організацій та інституцій, які ось тенденції, на ваш погляд, зараз спостерігаються? Ну, я можу так сказати, що звичайно, що першими, хто були законодавцями моди, можна сказати, це були міжнародні організації, які проводили спочатку, мені здається, що це було здебільшого якісь навчальні заходи для дорослих, але з часом все більше ставало якихось навчальних розвиваючих заходів для дітей, підлітків і молоді. Це якісь грантові організації. Можу сказати, що дуже багато цікавих є прикладів від релігійних організацій, які проводять різні молодіжні табори, я маю на увазі християнські табори в Україні, де також дуже класні методики і напрацювання з особистісного розвитку дітей. Звичайно, що не можна не згадати, наприклад, рух пластунів, який, в принципі, також є проєктом неформальної освіти, який має вже суто українські корені, хоча він безпосередньо ідейно пов'язаний з скаутським рухом в усьому світі. А держава, вона потроху нас доганяє, як це часто буває, вже вона потроху нас доганяє, коли вже процес пішов, коли ця потреба в суспільстві яскраво проявилася, коли вже з'явилися якісь лідери в цьому процесі, тоді вже підключається і держава.
Дякую вам, пане Миколо. Дякую, Настя. Нагадаю, шановні телеглядачі, сьогодні в нашій студії був Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA», а також учасники проєкту «Гірські котики» Сергій Мальцев та Анастасія Мітільова. На цьому все. Прощаюся з вами. На все добре. Дякую вам. І вам дякую.